Заступниця начальника міського відділу охорони здоров'я та медичного забезпечення Ольга Ярмоленко розповідає, виклик від матері дитини віком 2,5 роки надійшов вчора о 14:30. Вони є жителі одного із приміських сіл Тернопільського району, що не входять до складу Тернопільської міської територіальної громади. Лікарем встановлено, що вони перебували, відпочивали в Іспанії, в Мадриді і недавно повернулися. Дитина скаржила, мати скаржилася на гарячкування дитини, прояв симптомів нежиті, біль в горлі. Мати та дитину медики госпіталізували до інфекційного відділення міської дитячої лікарні. Персонал спрацював ефективно, зразу було належним чином задіяно захисне спорядження. Пацієнти були ізольовані в відповідне приміщення, яке передбачає безпеку. Завідувачка інфекційного відділення дитячої лікарні Ольга Дивоняк розповіла про стан дитини. З позитивною динамікою від вчорашнього дня. Трактується як середньо тяжкий, паніки серед персоналу не було. Ми навчалися, як ми маємо приймати хворого. Була надана вся необхідна допомога дитині. Лікар-епідеміолог Володимир Паничев каже, в обласному лабораторному центрі провели аналізи. Коронавірусу не підтвердили. У дитини грип Б. У нас є система для того, щоб визначити, чи це грип А, чи це грип Б. Окрім того, у нас є те системи для визначення інших коронавірусів, які раніше циркулювали і циркулюють на нашій території, а також цілої низки інших вірусів, які викликають гострі респіраторні вірусні захворювання. Діємо методом виключення. Спочатку досліджуємо на грип А чи Б, потім в разі негативного результату досліджуємо на інші респіраторні віруси, в тому числі на банальний коронавірус. В разі отримання негативного результату на рівні Києва досліджуємо на COVID-19. Так як завершилося грипом Б, то подальші дослідження вже не мають сенсу. У Тернополі діє цілодобова гаряча лінія, на яку можуть звертатися тернополяни, які повернулися з країн, де були випадки коронавірусу. Також Ольга Ярмоленко розповіла про профілактику цього вірусу. Мити руки, мити водою з милом максимально 10-15 разів. Не рекомендується проводити рукопотискання, тому що теж коронавірус може передаватися, інфекція може бути на руках і передатися. В робочих приміщеннях часто проводити провітрювання приміщень і застосування прибирань загальних коридорів проводити із дезасобами. Культура має бути кашлю і культура чхання. Ні в якому разі не можна це робити в долоню, це робиться в серветку паперову і тут же утилізується або в згин ліктя. За словами Ольги Ярмоленко, зараз в аптеках міста немає масок. Засоби індивідуального захисту в першу чергу потрібні медичним працівникам, які постійно працюють з хворими. І хворому потрібно. Міським головою підготовлено звернення до всіх власників аптек, які є на території Тернопільської громади. Їх понад є 700. Звернення ми направили в п'ятницю і очікуємо в понеділок-вівторок, яка буде інформація, як будуть забезпечувати масками. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.